Ольга Степаненко, голова Миколаївської обласної організації людей з інвалідністю, реалізувала 3 проєкти, спрямовані на проведення заходів для адаптації, соціального розвитку та підвищення знань людей з інвалідністю. Миколаївська вишита ялинка, щаслива мама, щаслива дитина та створення інклюзивного простору в Миколаївській області. Наталія Ніколаєнко, доктор політичних наук, професорка, завідувачка кафедри політології історичного факультету Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Доброго ранку. Доброго. Мабуть, наш ранковий ефір, нашу бесіду потрібно розпочати із запитання, хто така активна сучасна жінка? Ну, я хочу сказати, що активна сучасна жінка для мене, взірець активної сучасної жінки є, от, приклад, Наталя Олександрівна, вона мій науковий керівник, вона взірець такої жінки, жінки-лідерки, жінки з особистості, так? Тому що хто вона така? Це вже не берегиня, а це таке уособлення активної, сучасної, симпатичної, завжди в тренді, розумної. Ну, от для мене вона така. І в нас така... жінка в політиці, так, тема. Якраз це жінка, яка знається на політиці. Ну, насправді, успішна жінка – це та жінка, яка, мабуть, працює 24 години на добу, і якій не вистачає 24 на добу. Українська успішна жінка – це та жінка, яка ламає стереотипи, яка знає, чого хоче від життя, яка прагне добробуту, суспільству, своїй сім'ї. І це жінка, на якій будується вся Україна. Тому що на сьогодні в Україні є, ну, величина, крім, ну, там, якихось певних природних багатств, є головне багатство – це жінки. І якщо я спілкуюся на міжнародних конференціях з іноземцями-вченими, вони завжди підкреслюють, да, у вас є багато проблем, але у вас є одна перевага над усіма країнами в світі – це прекрасні, гарні, розумні жінки. Тобто це поєднання – це страшна сила, не всім це подобається. Чоловікам особливо це не подобається, тому що сьогодні на авансцену виходить дуже багато жіночих організацій, політичних проєктів, і чоловіки починають уже задумуватися, а що ж ми будемо з цим всім робити? Потрібно всім заспокоїтися і виконувати те, що на сьогодні жінка, до чого жінка прагне. У мене є таке, да, у мене любиме прислів'я на роботі і вдома, як тато скаже, так по маминому й буде. Туди ще я поверне, так туди голова поверне. А мені подобається ще інше, хтось із сучасних поет сказав, історію творять, звичайно ж, мужчини, але тільки так, як захочуть жінки. Тому, в принципі, воно тут, до речі. Можна сказати, що сучасні жінки – це жінки, які ламають стереотипи. От раніше було, жінка в політиці – це щось нонсенс. Так? В даному випадку так. Жінка освоює різноманітні професії. Жінка може бути як автоінструктором, жінка може бути автомеханіком. Так? Взагалі, от така вона сьогодні, військовий. Так. Жінка, українська жінка – генерал. Так? Уже деяким жінкам там дали звання самі високі в армії. Жінка-волонтер. Жінка-науковець, жінка-дослідник, жінка-бізнесвумен, жінка-авангард бізнесу. Сьогодні є безліч компаній, які очолюються жінками, як в малому, середньому, так і великому бізнесі. І вже це на краще чи навпаки? Як вам здається? А тут, ви знаєте, тут знову-таки бачите стереотип. В вашому питанні закладений, да, мені так, здається, так. Стереотип. Що значить краще чи не краще? Якщо людина успішна, ну, яка можливість там стати? Просто у жінки для такої успішності дуже багато перешкод. Ну, перше, ми сказали з вами, це стереотипи. Друге, це певні такі сімейні традиції, цінності, тому що спочатку сім'я, діти, дитячий садок, школа, а потім уже кар'єра. Тому у жінки набагато більше перепон до успіху. В чоловіка їх набагато менше, а якщо ще за чоловіком стоїть розумна жінка, то в нього взагалі перепон в цьому житті немає. Я вчора прочитала статтю одного сучасного науковця, і от він говорив про роль жінки, загалом про жінку, про її кар'єру, про лідерство. І він навів такий приклад. Чоловік, коли отримує підвищення, в нього не виникає перше питання, а як я буду дитину заводити в садочок? Так. А жінка, звісно, розуміє і вона виставляє пріоритети, але разом з тим це їй не заважає. А якщо говорити по стереотипам, то я хочу сказати, що в принципі наше суспільство, воно рухається, але все-таки стереотипи ще існують. Так? От дуже такий поширений жінка за кермом. О, у нас пробка, так, в руках
Та, напевно, жінка за кермом. Хоча соціологічні дослідження британські, які були проведені, говорять про те, що 54% жінок водять автомобіль краще, ніж чоловіки. Да, тому що вони уважніші, вони сконцентрованіші. Ну і так у всьому. Жінка більш сконцентрована на таких деталях, які ну суттєві в нашому житті. Чоловік глобально мислить. І от це поєднання, тобто я не бачу нічого тут такого. І з цим самозбереження. Да. Жінка думає в першу чергу про комфорт, про добробут, про безпеку, там, сім'ї, середовище. І коли я працюю там в колективі, там напівчоловічому, напівжіночому, ну, жінка набагато легше виконує завдання. Я не в коїй мірі там не феміністка, там не сповідую якісь певні там такі, знаєте, традиції, але з жінкою працювати набагато краще в плані виконання якогось функціоналу. Чоловік поки розкачається, поки він зрозуміє, а чоловік ще почекає, можливо, жінка за нього щось зробить. Так же саме в сім'ї. Жінка – ініціатор всього хорошого. Чоловік не завжди ініціатор всього хорошого. Нічого їм не буде, їм просто треба підкоритися гарним, розумним жінкам і виконувати всі їхні бажання. І все буде добре. Розумієте, що ми можемо стати на одному щаблі і нічого нам в цьому не заважає. Пані Ольго, ви як ніхто інший знає, як адаптуються взагалі жінки з інвалідністю? Чи мають вони змогу реалізувати себе повністю? Тому що є дійсно ті, хто повністю закривається в своїх проблемах, а є ті, які навпаки, яким потрібно спілкування, потрібно себе реалізовувати. Так, я хочу сказати, що жінки з інвалідністю – це певна категорія жінок. І ще до цієї категорії я хочу віднести жінок, які виховують дітей з інвалідністю. Чому? Тому що дійсно ці жінки мають власний духовний світ. Трошки він відрізняється від іншого, тому що вони замкнені на своїх проблемах, особливо, знову ж таки, якщо ти маєш дитинку з інвалідністю. Вони трішки психологічно не так адаптовані. Але я хочу сказати, що от працюючи в цій сфері, створюючи різні проекти для жінок, в тому числі і з інвалідністю, і для мам, я вже, як ви сказала, так реалізувала, то я хочу сказати, що в них також є потенціал, вони готові до співпраці, вони готові виходити на сцену, вони готові говорити і робити щось навіть в інвалідному візку. От зараз така лідерка Ульяна Пчолкіна війшла в 100 знаменитих і провідних жінок України. В нас в Миколаївській області, і от в Миколаєві є така активістка Оля Виноградова. Вона займається доступністю міста, і їй не заважає візок. Да, вона має камінь спотикання на своєму шляху. Це, звісно, безперешкодний доступ, який, на жаль, не повноцінно облаштований в місті. Але вона з цим бореться, вона активно виїжджає, вона не сидить в чотирьох стінах і не замикається на собі. Тому, в принципі, ми можемо сказати, що ці жінки дещо відрізняються, але вони також активні і можуть заявити про себе. Я дякую, що ви до нас завітали, дякую за таку тему. І, я думаю, і чоловіки трішки переосмислили, і жінки набралися якогось надихнулися позитиву, і да. Позитиву, так, подумали, що ми також можемо щось зробити, не потрібно складати руки, навіть якщо ви попали в ту чи іншу складну ситуацію. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії була Ольга Степаненко, голова Миколаївської обласної організації людей з інвалідністю, та Наталя Ніколаєнко, політологиня. Ще раз вам дуже дякую за таку приємну та активну жваву бесіду.